Російські окупанти втекли з острова Зміїний. Чи принаймні те, що від них залишилося після нічного удару українських військових. За даними оперативного командування «Південь», росіяни поспіхом стрибнули у пару швидкісних човнів і забралися геть. У так званому російському Міноборони втечу визнали, щоправда назвали її актом доброї волі. Бо, мовляв, свою задачу окупанти там виконали. Утім, Зміїний впродовж дня був вкритий полум'ям і вибухами. Серед знищеного черговий російський зенітно-ракетний комплекс «Панцер С-1». Напередодні один із 4 гелікоптерів, ймовірно, К-52, який увечері підлітав до Зміїного, отримав пошкодження та впав у море між островом Зміїним та Одеським газоконденсатним родовищем. Рашисти намагалися організувати пошуково-рятувальну операцію, але гелікоптер запросив посадку на борту Москви. Наразі Зміїний димить, лунають вибухи. Остаточні результати операції дорозвідуються. Дякуємо нашим Збройним силам за виконану роботу. І продовжуємо дотримуватись режиму інформаційної тиші, тому що військова операція на острові Зміїному продовжується. Нагадаю, що остров буде або безлюдним під час війни, або українським. Звичайно, після війни він буде лише нашим. Захисникам Одещини, які випхали рашистів зі стратегічного острова, подякував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Передав низький уклін конструкторам та виробникам української самохідної гаубиці «Богдана», з якої, зокрема, накривали російські позиції на Зміїному. А також подякував іноземним партнерам за високоточну зброю. Ворог завдав авіаударів на більшості напрямків. За підтримки артилерії намагається блокувати Лисичанськ та прагне заволодіти ділянкою шляху до Бахмута. Про це повідомили в Генеральному штабі. Традиційно для себе росіяни нищать інфраструктуру вільних від них містечок на Луганщині. Окупанти штурмують неподалік Лисичанського нафтопереробного заводу та намагаються наступати у бік Верхньокам'янки. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Берестового, Покровського і Званівки та авіаційний удар в районі Покровського. Українські воїни зупинили наступ та завдали окупантам значних втрат в районах населених пунктів Клинове і Новолуганське, а також відбили штурм у напрямку Вуглегірської ТЕС. В обох випадках ворог відійшов. Окупанти вгатили з танків та артилерії на північ та схід від Харкова. Росіяни тримають оборону неподалік державного кордону. Але, вочевидь, переплутали напрямки і вдалися до спроби піти штурмом. Наші захисники рішуче придушили спробу ворожих штурмових дій в районі населеного пункту Дементіївка. Окупанти відійшли. Завдали авіаційних ударів поблизу Прудянки та Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку ворог проводить перегрупування військ та обороняється. Наймасовіше визволення з російського полону від початку повномасштабного вторгнення. Українська розвідка показала, як зустрічали українських захисників з неволі. Україна повернула 144 полонених, із них 95 – захисники Азовсталі. Серед звільнених 59 нацгвардійців, 30 морських піхотинців, 17 прикордонників, 9 бійців територіальної оборони та 1 поліцейський. Хотів би передати близьким, що я скоро повернуся до них. Чесно, емоції переповняють, але було їхати дуже тяжко, тому що це вже яка спроба повернутися додому, і все щось не виходило. І тому весь час, весь шлях були думки про те, що щось зламається, щось не так піде, і ми повернемося обратно в полон. Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну. Ми дуже цьому раді і дуже вдячні координаційному штабу, дуже вдячні головному управлінню розвідки, дуже вдячні абсолютно кожній людині, яка приклала руку до цієї важливої справи.
Ми всі повинні діяти як умога сильніше для того, щоб кожен герой повернувся додому. Я дуже чекаю свого брата. Я дуже сподіваюся, що він найближчим часом повернеться і я буду такою щасливою, як ніколи в житті. А сьогодні я передаю вітання всім нашим героям, які повернулися додому, і передаю вітання всім родичам, які неймовірно щасливі сьогодні. Нині захисники забезпечені всім необхідним. Ними займаються фахівці. Звільнені оборонці під наглядом лікарів отримують медичну та вкрай необхідну психологічну допомогу. Зараз їм потрібен час для відновлення після полону. Героям слава! Перевозити залізницею озброєння, прикриваючись живим щитом. Для цього окупанти запускають потяг з Джанкоя до Мелітополя, вважає мер міста Іван Федоров. Перший рейс пасажирського потяга, який має сполучити окупований Крим з Мелітополем, рашисти анонсували на 1 липня. Утім, Іван Федоров переконаний, що окупанти просто бояться мелітопольських партизанів, які регулярно пускають під ухил російські потяги з військовою технікою. І таким чином хочуть убезпечити свої вантажі. І всі знають про те, як підривався і бронепотяг, і підривалися рейки. І саме тому вони вирішили запустити пасажирський потяг, щоб щитом прикриватися нашими людьми, щоб не було диверсій, а вони точно будуть, тому що через залізну дорогу підвозяться багато вибухових предметів, набоїв та тяжкого озброєння. Тому знову вони хочуть прикритися нашими людьми як живим щитом. Окупанти складають списки кримських учителів, яких пошлють на загарбані території півдня України. Про це повідомив аналітик громадської організації «Кримсос» Євген Ярошенко, посилаючись на власні джерела. Вони свідчать про те, що директорів шкіл в окупованому Криму зобов'язали до 1 липня скласти списки вчителів, ймовірно, щоб ті згодом навчали українських дітей у школах, окупованих росіянами міст і сел Запорізької та Херсонської областей. Окремо просять позначити кандидатів на посади директорів шкіл, яких вочевидь бракує. Лише у Херсоні з 71 тільки 6 директорів шкіл погодилися працювати за російською програмою, повідомили в обласній військовій адміністрації. Тисячі домогосподарств у Сімферополі, Сімферопольському та Білогірському районах опинилися під водою. Окупанти вирішили скинути воду з Сімферопольського водосховища. Річка Салгір, яка протікає центральною частиною півострова, залишила береги. Багато містечок, розташованих вздовж русла річки, опинилися під водою. Довелося запроваджувати режим надзвичайної ситуації. У селах Гвардійське, Софіївка та Укромне, що на березі Салгіра, затопило більше 400 будинків. Місцеві кажуть, вода не йде, а навпаки продовжує прибувати. У будинках піднялася до рівня 70 сантиметрів. Водичка пошла с другой стороны, зашла с огородов, и там сейчас, если бы вы сейчас увидели, вы сами удивились, там просто сплошное море. Глубина сантиметров 70, все поплыло у людей. У меня и улья поплыли, и теплица, и куры потопились. Дом в воде. Вода полностью, холодильник, машина, в общем, все. Обои, ламинат. В общем, мы остались без нее. Вещи, все мокрое, все. Звонили мои соседи в МЧС. Они говорят, что это как стихийное бедствие, все. Но готовьтесь, они предупреждали, что готовьтесь, будут еще сбросы. Если нужно, вывезем на лодках, вот сказали. Після рясних опадів, які розпочалися наприкінці минулого тижня, рівень води у Сімферопольському водосховищі піднявся до критичної позначки. Але окупаційна влада скидати воду почала лише тоді, коли рівень води був на межі і вода могла б прорвати дамбу, затопити кримську столицю. Експерти кажуть, якби скидання почали поступово, таких підтоплень можна було б уникнути. Вода з Кримських гір продовжує наповнювати водосховище. Можливі нові скидання води у Салгір.